Одеса потроху відновлюється після спричиненого рашистами блекауту. Головна та обнадійлива новина – вже другий день поспіль електрика повертається і в помешкання одеситів. Тож люди можуть і приготувати їжу, і зарядити гаджети. Так, електрику вже дають частково по будинкам, по районам. В середньому 4 години дати. Потім 8 немає. І так же опять 4 є. Все добре. Переживемо. Переживемо, то головне, щоб не з ними. Тож сам цей факт спростовує чутки про те, що після останньої ворожої атаки світло в регіоні не буде 2-3 місяці. В обласній військовій адміністрації пояснюють інформацію про такі терміни та заспокоюють людей. Мова йде про 2-3 місяці, які необхідні для того, щоб повністю, підкреслюю, повністю відновити діяльність цих об'єктів, функціонування цих об'єктів, які були влучання. Що стосується начебто закликів до евакуації. Жодним чином і жоден представник обласної військової адміністрації про це не говорив і до цього не закликав. Сьогодні немає для цього жодних підстав. В Одесі заживлені всі об'єкти критичної інфраструктури. Є водопостачання, водовідведення. В деяких будинках, але це поодинокі випадки, є певні проблеми з насосними станціями, але туди комунальники підвозять воду машинами. Ну, це допомагає дуже добре. Так от, виглянув в окно, воду привезли, взяв баквашки, всім порозказував знайомим, прибіжали, воду набрали. Кому треба, скипятили, вона просто, пусть і технічна, але набирати її можна. Щодо опалення, то всі великі котельні працюють, а ось малі заживлені поки не всі, приблизно третина. Мешканці таких осель кажуть, холодно, але терпляче чекають на поліпшення ситуації. В квартирі, чесно сказати, 13 градусів. На вулиці тепліше, от зараз, ніж в квартирі. Прорвемся, как говорят, мы все выдержим. Город юморной. Конечно, плохо, конечно, некомфортно, но людям еще хуже бывает. Взять Херсон, взять дальше. Електротранспорт в Одесі поки не працює, ось кількість пунктів незламності зростає щодня, їх уже 250. Пункти підзарядки гаджетів масово облаштував і приватний бізнес, як, наприклад, у цьому супермаркеті. Всі можуть зарядити мобільні, драк нет, шума нет, все цивілізовано. Молодіж допомагає, де вступають місце і очередність вступають. Загалом в області переважна кількість територіальних громад вже з електрикою. Є водопостачання, є водовідведення, є опалення. Є кілька адрес, є кілька територіальних громад, де, на жаль, ще цю проблему до кінця не вдалося вирішити. Я, наприклад, про водопостачання. Там, де немає водопостачання, залучаються для підключення насосів генератори відповідні. Головне, що одеситів ця ситуація не зламала. Люди розуміють, набагато складніше бійцям на передовій. Наші пацани зараз там... Де розбомблено, розбито все. Значить, які там умови у них? Грязь, світа нет, нічого нету. У нас тільки світа нету. Ми в істерики, ми в паніки. Нам, ми повинні ще спасибо їм говорити, тим пацанам, які там за нас стоять. От за це говорити вам спасибо. Ми ще живемо. І ще порада населенню від енергетиків. Якщо у вашому будинку зникло світло і вам здається, що це окремий аварійний випадок, спочатку спробуйте викликати місцевого електрика, комунальної служби чи ОСББ. Він на місці зможе оцінити ситуацію, якщо потрібне втручання фахівців, оформить відповідну заявку. Це значно пришвидшить вирішення проблеми. З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці телеканал «Інтермарафон», єдині новини.